Будівлю Тячівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 здали в експлуатацію 50 років тому. За цей час її багато ремонтували, але таких значних обсягів робіт, які здійснюються цього року, споруда ще не бачила. У жовтні 2020 року школа отримала статус опорного закладу освіти. За місяць до того тут стартував капітальний ремонт внутрішніх приміщень, що став завершальним етапом п'ятирічного періоду осучаснення закладу як ззовні, так і всередині. Цього року розпочалися капітальні ремонти класних приміщень і всіх приміщень, які знаходяться всередині школи. Навіть не лише всередині школи, а і ззовні. Ці на протязі п'ятьох років зроблено і утеплення фасаду, вікна замінили. Електропостачання всередині приміщеннях в коридорах і виведено до класних приміщень. Але оскільки воно було не дуже ефективне, то на даний момент зроблено все по-новому. І в приміщеннях, і в коридорах, в усіх відповідно приміщеннях, які знаходяться всередині школи. Спочатку на будівлі повністю замінили дах, а потім узялися до внутрішніх робіт. Наразі школу не впізнати. Після істотного оновлення класи і коридори стали набагато світлішими, просторішими та комфортними. Капітально оновили і шкільну їдальню та харчблок, куди закупили сучасне професійне обладнання, стележі та інвентар. Однак ремонти не стали на заваді навчальному процесу. У школі успішно завершили навчальний рік та провели ЗНО з 5 предметів. Дуже багато зроблено і дійсно вдячність сама велика, це відповідно нашому територіальній громаді, міському голові особисто Ковачу Івану Івановичу, його заступникам, всьому керівному апарату міської ради. У дирекції школи додають, батьки учнів теж не стоять осторонь, приходять на допомогу за найменшої потреби. Залишилось небагато, і вже 1 вересня цілком оновлена будівля опорного навчального закладу відчинить двері для школярів та педагогів. А це, переконані, у педколективі сприятиме кращій успішності учнів, комфортній праці вчителів та виведе школу на новий освітній рівень.